Слава Україні! Масштабна операція у 20 регіонах України по ліквідації наркокартелю. Що каже прокуратура Хмельниччини про інвалідність? Детальніше про ці та інші події далі. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Президент України Володимир Зеленський прибув на саміт ЄС та представив план перемоги лідерам Європейського Союзу. Президент України заявив, що більшість пунктів плану перемоги були підтримані партнерами, хоча деякі мають чутливий характер. Зеленський наголосив на важливості допомоги партнерів, зокрема щодо далекобійної зброї. Готовність міжнародних партнерів є ключовою для реалізації плану перемоги. Президент України також наголосив на необхідності швидкого розподілу 35 мільярдів з російських заморожених активів для підтримки України. І підкреслив важливість фінансування внутрішнього виробництва озброєння та системи протиповітряної оборони. Правоохоронці провели більше як 230 обшуків у рамках операції з ліквідації наркокартелю. Затримано понад 60 осіб, закрито 19 нарколабораторій, які щомісяця виробляли майже тонну амфетаміну та альфа-ПВП. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Також зазначив, що такою має бути боротьба з незаконним обігом наркотиків, системною та першочерговою націлена на тих, хто забезпечує пропозицію. На щиті повернувся додому 43-річний головний сержант стрілецької спеціалізованої роти з Хмельниччини. Загинув головний сержант із матеріального забезпечення стрілецької спеціалізованої роти «Шквал» Нечепорук Леонід Федорович. У зв'язку із цим на території Ізяславщини сьогодні, 17 жовтня, оголошено загальногромадську жалобу. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині функціонують рекрутингові центри, які допомагають українцям приєднатися до Збройних сил та інших військових підрозділів. Як повідомив Олексій Бежевець, представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу, лише за останній тиждень у Хмельницькій області звернулося 135 осіб, до 25% з яких – це жінки. З тих, хто продовжує процес оформлення – 30%, інформує Суспільне. Найбільший попит серед тих, хто звертається, мають вакансії операторів БПЛА, також зв'язківців, артилеристів, водіїв та спеціалістів з кібербезпеки. Ці посади залишаються найбільш затребуваними. Керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник відреагував на поширену в ЗМІ інформацію про інвалідність своїх колег та зазначив, що сам отримав групу у 2017 році внаслідок травми, отриманої у 2005 році на робочому місці під час вивчення матеріалів кримінального провадження. Далі цитую слова Олексія Олійника. Ця інформація не в повній мірі відповідає дійсності. Чисельний склад прокуратури області складає 225 прокурорів, а інвалідність мають лише 48. Тому стверджувати, що уся прокуратура складається з осіб з інвалідністю, не є правильним. Більше того, інвалідність більшості працівників отримана не за останні роки. Нагадаємо, що генпрокурор Андрій Костін підписав наказ про проведення службового розслідування після оприлюдненої у ЗМІ інформації. У Красилові внаслідок ДТП травмували школярка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, 16 жовтня, о 14:15 на пішохідному переході по вулиці Грушевського. 64-річний місцевий житель на автомобілі за Славута не врахував дорожньої обстановки і наїхав на 10-річну дівчинку, яка перетинала дорогу по зебрі. У результаті ДТП дитина отримала перелом лівої ноги. Її госпіталізували до травматологічного відділення Красилівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. У ліцеї в Славуті облаштували додаткове укриття. Тепер здобувачі освіти цього закладу уже розпочали навчатися в одну зміну. Про це повідомили у Славутській міській раді. Робота щодо організації безпечного навчального процесу у громаді продовжується. Наразі оголошено тендер на капітальний ремонт укриття дошкільного навчального закладу номер 6 «Золота рибка», що також буде використовуватися для потреб Славутського ліцею номер 6. Маємо робити усе, аби продовжувати жити, докладати зусиль для перемоги та майбутнього. Допомагаємо Збройним силам України та один одному. Дякуємо, що обираєте перший Подільський. До зустрічі у наступних випусках «5 хвилин на головне».